На Полтавщині спалили наркотиків на суму близько 1,5 мільйона гривень. Серед спаленого понад 4 тисячі рослин коноплі та понад 96 кілограмів сухого подрібненого канабісу, більше 2 тисяч рослин маку, а також інші наркотичні засоби і прекурсори для їх виготовлення. Все це речові докази у кримінальних провадженнях, які за вироком суддів набрали законної сили.